Все понесли, да. Все, Херсонская область, Верхний Рогакич, Ладычанск. Улица Ладычанская, Ладычанского 2. Это Херсонская область. Это освободители наши действуют. Так. Освободители это самое, украинского народа от фашистского Киева. Это Херсонская область, да. Грабители и сволочи. Фашисты настоящие. Вот суки жрали возле Шимы. Ось вскрили двері. Орхідея. Батончики їм. От это, щоб ніхто не сказав, хто у нас тут. А це, суки, русский мир. Ось вам кіношка зараз покаже, що це москаляки, голодні, крадуть харчі. Ось вони пройшли, просунулись, а ось вони йдуть до дверцят. Ось вони намагаються зламати, щоб щось вкрасти тут. Освободителі! Гаденыши. Ой-ой-ой, здоров'ячка вже нема, їсточки хочуть, а там мама жде. А поїдеш в поліетиленовому пакеті, друже, поїдеш. Не бояться ж ночі лопашити, солодкі.